Візит президента України перетворився на генеральне прибирання в митній службі країни. Все почалось з огляду Ужгородського митного поста, який мав стати високотехнологічним прикладом контролю вантажів. Фірми, які його розбудовували, зникли разом з грішми. Натомість, замість діючого сканера залишились тільки незавершені кримінальні справи і ангар без світла. Якщо люди цілодобово тут працюють, щоб все було швидше, тут повинно бути світло просто. Я жодної людини не бачу. Я думаю, що все включається, якщо воно працює. А хто має, на вашу думку, цим займатися? Може, це не ваше? Місцева влада. Місцева влада разом з безпосередньо... Тобто обласна влада? Обласна влада разом з державою, тому що це не завдання митниці. Зробити брейбукінг, затвердити на уряді і потім... Ні, я просто для чого тоді це будувалося? За даними Офісу президента, Україну у світі вважають загальноєвропейським контрабандним хабом. Лише у Великобританії збитки від української схеми оцінюють у мільярди доларів. Зважаючи на це, Володимир Зеленський вирішив діяти радикально – звільнити усіх запідозрених агентів СБУ та начальників митниць 4 областей. Президент України дорікнув керівникам митниці тим, що вони не можуть зупинити контрабанду. Натомість купують собі айфони – дорогі смартфони, які навряд могли б собі дозволити, якби жили на одну зарплату. Дуже маленькі заробітні плати. Я ось почув пана Власа. У вас який телефон? Айфон? У вас телефон який? Айфон? А звідки айфон? Маленька зарплата. У мене до вас прохання написати заяву про звільнення. Декілька кроків. Якщо ви це не можете зробити, скажіть, будь ласка, пан Власа, ви можете звільнити людину? Та мені безвідповідно, мені оце ваша бюрократія, починаючи, що мене везде представляють, пані та панове, встаньте, зустрічайте президент. Ми про кроки чи про слова. Ви можете їх звільнити? Це повинно бути мужське рішення. Однак новий очільник митної служби Максим Нефьодов, який прибув з Володимиром Зеленським, навіть порівняв декларацію одного з очільників митниці та свої статки. І виявив, що він на фоні митника – бідняк. Я подивився ось декларацію колеги, там, вас, хто виступав. Знаєте, я до роботи на держслужбі, я 10 років був в інвестиційному банку. Я чомусь найбідніший з усіх вас. У мене немає там таких, я відкрив декларацію пана Балуєва, я навіть не хочу там соромити і зачитувати там його там ділянки площею 28663. Насамкінець Володимир Зеленський наголосив на шансі виправитись тим, хто хоче працювати, та звільнитись, кому не подобається. За словами президента, для змін у нього залишилося всього 5 років. Тому він не має наміру слухати виправдання.